Військовослужбовець зі Львівщини загинув у Краматорську 9 липня в результаті нещасного випадку. Про це розповів телефоном представник прес-центру об'єднаних сил Вадим Бакай. Деталі обставин не розголошує. Там обставини зараз, там ведеться слідство, і це все йде в рамках слідства. Я можу сказати, що да, був такий факт, що військовослужбовець загинув внаслідок нещасного випадку і триває слідство. Для уточнення деталей журналісти події надіслали запит до військової прокуратури. Відповіді наразі немає.